Що, друзі, сьогодні святкуємо День Незалежності в місті Черкаси. Два таких призи, які підійде для будь-якого концерта. Запрошуємо Ліну, а я хочу, щоб ви всі поплескали, бо вона перемогла в челенджі Черкаси спортивна столиця. Це дівчинка, яка займається в клубі ММА Грізлі, і вона займається вочевидь тайбо. Ми всі любимо переможців, особливо, коли це ми. І також хочу запросити сюди Павла, який зробив найкреативніше відео. Взагалі у нас люди, які під ногами найкреативніші, найактивніші будуть в цьому тілі. Ще раз всім дякую. Дякую за те, що допомагаєте нам розвивати спорт. Дякую кожному за цю подачу. Денис, де мама? Ті? Мама сьогодні приготовить на таксі. Їде тільки до мене троян. Насправді ми готові приходити. Я впевнений, що ви будете робити все, коли прийдете додому. Гугл, хто такі тайм, де їхні кліпи, ви їх дуже легко знайдете. Загуглити, залайкати, підписуйтесь. Інстаграм, підтримайте наших, слухайте наше і просто насолоджуйтесь тим, що ви є частинкою цього, тому що ви черкасці. Ми можемо домовитися з дівчатами, не ламайте. Особливо, коли буде Віктор Павлів, тримайте себе в руках. Ну це буде складно. Не кидайте футболками, не перестрибуйте через ці парканчики. Просто робіть, що кидайте своє життя і кайфуйте. Я думаю, що ми так вже, знаєш, інтригуємо. Хлопці тут розберуться, але немає представ, може, дівчатка. Значить, ваші руки приготуйте. Вокалістка, авторка пісень і клавішниця Анастасія Жупинас. Пожовтаски. Вокалістка і авторка пісень Каріна Орел. І, о май гад, на цьому вначають свідомі всі чоловіки, барабанщиця Юлія Мухуренко. Давай, подучим. Давай. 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 Давай.
нас із нього складати. Тебе нічого не болить? Молодчинка. Давайте робити його кращим кожен день. Тому що місто — це хто? Це ми з вами. Ви зі мною згодні? Всі, хто згоден, ручки вгору! Любимо Черкаси! Здорово!